1 січня 1870 року у Харківському повіті відкрили земську пошту. На той час пересилка приватної кореспонденції складала 5 копійок. Саме стільки коштувала одна поштова марка. 2 січня 1901 року народився Григорій Козаченко, в майбутньому актор театру імені Шевченка, кіноактор, народний артист України. 5 січня 1901 року в нашому місті з'явилося перше юридичне товариство. 6 січня 1945 року Микола Руснак прийняв чернечий постриг під іменем Никодим. Саме він, митрополит Харківський та Богодухівський Никодим, останні 12 років стояв на чолі Української православної церкви на Слобожанщині. 7 січня 1875 року на початку вулиці Катеринославській урочисто відкрився перший оперний театр. Цікавий факт. Дерев'яне приміщення оперного театру побудували як тимчасове на 6 років, але заклад проіснував 12 і закрився за нестачею грошей на утримання.